Рятувальники і лікарі нарікають на перешкоди під час доїзду до місця події або виклику. Це тема дня на Суспільному Харків. Я Роман Кривко, мій співрозмовник, заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Держслужби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Анатолій Торяник. Вітаю вас. Добрий день. Пане Анатолію, до проблеми непропуску екстрених служб на дорозі привернула увагу ваша служба. У грудні ви опублікували власне відео, як автомобілі заважають рятувальній машині швидко проїхати, а минулого тижня покликали журналістів, показали, якою є ситуація на харківських вулицях для проїзду рятувальників. Чому саме зараз це робите? Дійсно, така проблема виникла на сьогоднішній день. Для того, щоб своєчасно прибути до місця виклика і надати допомогу, у нас виникли проблеми з проїздом нашої спеціальної техніки, пожежної техніки і спеціальних автомобілів. Особливо це в містах так званого старого міста Харкова, центра міста, де вулиці вони не передбачають такої кількості автомобілів. І наша техніка дуже габаритний має розмір, і вона не може доїхати вчасно до виклику. Це був якийсь конкретний випадок, який зумовив опублікування відео і привернення уваги до проблеми? Це не один випадок був. Тобто є вулиці в центрі міста, які постійно в робочий час вони перегружені припаркованими автомобілями, і наші пожежні автомобілі не можуть проїхати по цій вулиці без додаткових залучення поліції, патрульної поліції для того, щоб звільнити проїзд. Ось таке привернення уваги говорить про те, що ситуація стала гіршою? За останні часи вона стала гіршою в плані дисциплінованості водіїв при паркуванні автомобілів біля проїжджої частини. Тобто в центральних вулицях, я можу сказати, це і Гуданова, і Гіршмана, і Римарська, центральні вулиці, Воробйова, Скрипника. Це ті вулиці, на яких водії часто в робочий час паркують з обох сторін свої автомобілі, і наші пожежні автомобілі. Під забороненими знаками ви маєте навіть на увазі? Під забороненими знаками. У відеоролику цьому ми бачимо, що там стоїть знак, який забороняє паркування, але там стоять автомобілі. Ми, до речі, подивимося зараз сюжет кореспондентів Суспільного. Разом з рятувальниками вулицями Харкова їздила Альона Рязанцева. Дванадцята дня серед міста Харкова. Рятувальники разом з патрульними показують, як добираються до місця пожежі. Згідно з нормою, мають це зробити за 10 хвилин. Рятувальники їдуть вулицею Гуданова. Тут односторонній рух. Да, он знак. Он там знак, паркування заборонене, а машини стоять припарковані з обох боків, тому ширини не вистачає для нормального проїзду. Якщо, наприклад, би не було, одна полоса повністю була вільна, тут проїзд би максимум би секунд 30, ми б вже були б на вулиці Пушкінській. Ну, десь метрів 300 і їхали ми хвилини 3. Ну, це сьогодні нам пощастило, тому що буває такий, був перед цим у нас випадок, ми проїхали 6 хвилин їхали по цій вулиці. Начальник караулу Олександр Вовк каже, ширина дороги для пожежної машини має бути не менш як 3,5 метри. Через неправильно припарковані авто надзвичайники можуть втричі довше їхати до місця пожежі. Вони зупиняються, чекають, поки до автівок повернуться водії. Паркування на Гуданова заборонене. Відповідний знак є на початку вулиці. Перший раз тут і машина близько пытаюсь отъехать. Ну, на заборонных не можно. Там же значок стоит же. А тут начебто значок теж стоит. Там? Не бачу, не побачу, чесно. Мало того, що під кутом стали, так ще й далеко від паркерного каменю.
Видите, я вибіжав. Бачите, я вибіг з лабораторії. Коли сигналили, я зрозумів, що це до мене. Патрульні можуть оштрафувати кермувальника або евакуювати його машину. Роблять це не завжди. У випадку, якщо автівку об'їхати не можна. Водіїв таких машин встановити важко, каже інспектор патрульної поліції Харківщини Антон Пивоваров. За вказане правопорушення на 255 гривень штрафу. 510 гривень штраф – це якщо автомобіль не надав перевагу в русі транспортного засобу, який рухається з проблисковими маяками синього або синьо-червоного. Пане Анатолію, ми побачили ситуацію в центрі Харкова. А яка вона в спальних, наприклад, районах міста? Ну, в спальних районах міста Харкова проблем по проїзду по вулицям немає, як такої. Але є проблема з паркуванням автотранспорту біля безпосередньо будинків. В нічний час люди залишають свої автомобілі на тих місцях, які є вільні, там, де можливо і неможливо його залишити. І якщо виникає пожежа в нічний час, то зачасту, як найчастіше, нашим автомобілям, нашим підрозділам дуже важко доїхати безпосередньо до місця, до під'їзду, або якщо необхідно рятувати з висотних поверхів людей, ми повинні підігнати автодрабину або колінчаті підіймачі для того, щоб надати допомогу людям і врятувати їх. Але такої можливості із-за цих припаркованих автомобілів у нас немає. З іншого боку, є ж автомобілі, які не порушують правила, то вони просто стоять біля будинків, так? Вони не порушують правила, але люди повинні розуміти, що вони ж живуть в цьому будинку. І якщо виникне необхідність їм надати допомогу, у нас не буде такої можливості. Тобто потрібно залишати на стоянці, наприклад, автівку спеціалізовані? Це ви маєте на увазі? Так, щоб ці машини залишали десь, щоб вони нам не заважали працювати. Якщо виникне пожежа або навіть якась надзвичайна подія, коли необхідно буде надавати допомогу, то наша техніка просто не зможе під'їхати до цього місця і розгорнути. Особливо це стосується пожежі, коли біля будинків розташовані пожежні гідранти, які ми використовуємо для забору води для гасіння, а на кришках люків паркують автомобілі. І от сюжет, який ми побачили, знятий за відсутності снігу. А що буває за, так би мовити, наявності снігових кучугур? Наскільки ситуація стає складнішою? Вона ще гірше стає ситуація, тому що люди не можуть, коли немає снігу, вони паркують на місцях, на вільних, а коли ще за наявності снігу, то місця залишається ще менше. Тому і для нас також ще гірша ситуація, коли сніг в місті. Чому важливо, аби швидка вчасно довезла пацієнта, Суспільному прокоментував директор Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта. Ми веземо постраждалих чи хворих з усієї області. На жаль, саме до міста Харкова, де і можуть надати цю кваліфіковану допомогу. Але, щоб ви розуміли, той же інфаркт, інсульт – це до 3 годин від початку. Тоді можна інфаркт, наприклад, застентувати, і людина залишиться живою, практично здоровою. А якщо, подолавши там більше 100 кілометрів, в'їхати в Харків, а потім десь зупинитися, просто того, що тебе хтось не пропустив ще при цьому, ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, і потім весь той час пішов на смарку, тому що все, втрачено час, хворому допомогу надати вже не в тому обсязі, за тими протоколами неможливо, все треба переінакшувати, виникає запитання, навіщо взагалі везли. І насправді жалко, дуже шкода цього хворого. Пане Анатолію, а чому рятувальникам важливо доїхати вчасно? Як сказав Віктор Федорович, час вирішує все. При виникненні пожежі також час у нас вирішує дуже багато. І чим раніше ми будемо, введемо перші сили для гасіння пожежі, тим менший буде нанесений збиток як майну, а можливо і врятуємо чиєсь життя. Під час виникнення пожежі дуже багато факторів, які впливають на людину.
це і висока температура, і задимленість. І тому, як на мого швидше, необхідно надати людині допомогу і винести її із зони ураження. І час тут є основним. Тобто ми повинні, як норматив нам встановлений, прибути до місця виклику, це в місті він складає 10 хвилин, в області він складає 20 хвилин. Так само, як і у швидкої, так, екстрена так. Допомога. І ми бачили, ви бачили відеоролик, коли наш підрозділ 300 метрів їхав 6 хвилин. Тобто тут уже ніякий норматив, виконання якогось нормативу, надання оперативної допомоги, мова не йде. Які типові наслідки, якщо рятувальники затримуються у дорозі? Можливо, конкретні приклади наведете? Якщо, специфіка, я скажу, що є специфіка міста, місто не однакове. У нас, якщо об'єкт розташований в спальних районах чи десь на окраїні міста Харкова, то туди направляються підрозділи автоматично за пожежею викликом номер один. Якщо пожежа виникає, така ж пожежа виникає в центральній місті Харкова, то сюди ми додатково направляємо ще сили, тому що ми розуміємо і загруженість, і можливість доїхати не завжди з однієї сторони може бути. На адресу ми направляємо з різних сторін, з різних місць, з різних підрозділів, для того, щоб якийсь підрозділ швидше прибуде і раніше розпочне роботу по ліквідації. А також специфіка будинків, які розташовані в старому місті Харкова. Це, як правило, історичні пам'ятки, це, як правило, всередині будинку перекриття, перегородки, вони виготовлені із дерева, вони виготовлені із граємих конструкцій, і пожежа розповсюджується дуже швидко там. І ми маємо такі приклади пожеж, які вже були в центральній частині міста, де великі, тяжкі наслідки, результати виникнення пожежі. Можете пригадати останній випадок, коли от трапилася критична ситуація? Випадок, що стосується проїздів по вулицям міста Харкова, це було на Гуданова 7, у нас виникла пожежа. На щастя, там невелика пожежа, там горіло сміття. Але проблема була вскрита в тому плані, що підрозділи знову стали перед такою проблемою доїзду до міста пожежі, і вулиця була заповнена автівками припаркованими, і вони своєчасно не могли проїхати. От ви назвали низку перешкод, які трапляються на шляху рятувальників. Можете виокремити якусь головну? Це паркування автівок чи щось інше? Тему, яку ми сьогодні підняли, це основна проблема, це паркування автомобілів в недозволеному місці. Тобто ті автомобілі припарковані, які нам створюють перешкоду, вони створюють для нас і проблему виконання наших завдань за призначенням. Користуючись нагодою, хотілося б звернутися до всіх власників автотранспорту для того, щоб перш ніж припаркувати свій, залишити свій автомобіль, щоб звернули увагу, не знаходиться чи ваш автомобіль на кришці пожежного гідранта, який може бути використаний для гасіння пожежі, чи не заважає їхня машина для проїзду спеціальної техніки. Тому що у нас за останній час в Харківський гарнізон дуже сильно поповнили новою спеціальною технікою. Ми отримали як спеціальні аварійно-рятувальні автомобілі, сучасні. Чим вони кращі? Вони надійні, вони укомплектовані за всіми нормами. У них є всі необхідні засоби для того, щоб надавати допомогу, для того, щоб деблокувати потерпілого, для того, щоб доставити до місця виклику особовий склад. Якщо виникла пожежа, там загорівся автомобіль, його невеликим вогнегасником можна його і загасити. А за розмірами ці спецмашини такі ж? Це невеликі, це Форди. Тобто можна говорити, що вони компактніші, компактні, так? Компактні, так. Але це не пожежні автомобілі. Тобто ті автомобілі, які це спецтехніка, так. Це спецтехніка для надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах чи інших
А та пожежна техніка, яку ми отримуємо, вона дуже великогабаритна. Особливо нами зараз отримані автопідіймачі і автодрабини 50-метрові, які мають дуже великі розміри. Тобто приїхати і розгорнутися, вони для того, щоб... Та й повернути, надати, напевно, на перехресті теж проблема. Повернути, під'їхати і розгорнутися, їм необхідний простір, їм необхідне місце. І якби маючи техніку і не маючи можливості надати допомогу людям, змушує нас піднімати цю тему для того, щоб люди розуміли, що це не лише наша проблема рятувальників, це проблема всього суспільства, всіх громадян міста Харкова, для того, щоб ми разом надавали, робили наше місце безпечнішим. Пропоную подивитися коментар директора Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктора Забашти про перешкоди на шляху швидких. Учасниками дорожнього руху являються не тільки водії автівок, але і пішоходи. І, на жаль, і ті інші не тільки не поважають один одного, але ще й не дуже добре розуміють правила і знають правила дорожнього руху. Тому ми просто стаємо заручниками ситуації на дорогах. Виникають ситуації біля під'їздів, виникають ситуації на подвір'ях, коли перехожі громадяни, пересічні громадяни дають зауваження, а автомобілісти вимагають поступитися дорогою, від'їхати від місця виклику. Ми кажемо про екстрену службу, про екстрену допомогу і про екстрені виклики. І на ці виклики ми повинні вкладатися в норматив 10 хвилин по місту і 20 хвилин по області. І ми, звичайно, вкладаємося там в 90 з чимось відсотків. От пан Віктор Забашта порушив проблему ще й пішоходів, які, можливо, не поступаються, так, спецтранспорту. Чи ви підтримуєте в цьому, можна говорити, колегу? Так, я підтримую в цьому напрямку, що не лише автомобілі, але й пішоходи всі повинні розуміти, що спецтехніка, вона, її зупинити неможливо, і якщо буде перешкода, навіть не порушуючи правила переходу пішохідного переходу, пішохід затримає пожежну техніку, це також збільшить час прибуття до місця виклику. От що має знати пішохід, як і водій? Які ознаки того, що рухається спецтехніка? Вся техніка, яка їде на пожежу або на виклик, вона їде обов'язково з включеними проблисковими синіми маячками. І на ситуації, які може виникнути дорожні ускладнення в русі, вони включають, водії включають звукові пристрої для того, щоб було видно і чути, що їде спецтехніка. Тим більше, що всі наші пожежні автомобілі, вони пофарбовані в червоний колір, і її видно дуже здалеку. Звуковий сигнал теж має бути, але це на розсуд водія, так я розумію, спецтехніки робиться. І от пан Забашта сказав, що в 90 випадках норматив виконується. Чи могли би порівняти цифри, сказати, як у вас? Ну, у нас також ми стараємося виконувати ці нормативи. І завдячуючи тому, що у нас в місті Харкові знаходиться досить пожежних підрозділів, і чергова частина оперативно направляє до навіть на одну пожежу виїжджають з декількох підрозділів. Тобто ми перекриваємо таким чином всі нормативи. Якщо екіпаж запізнюється, чи доводиться потім водієві або всьому екіпажу якось пояснювати ситуацію усно, письмово? У нас ведеться чіткий хронометраж виїзду, отримання сповіщення про виникнення надзвичайної ситуації, виїзду, прибуття, підтримується радіообмін з підрозділами. Тобто це обов'язково для виконання в наших підрозділів. Чи доводиться вам викликати поліцейських у разі неможливості проїхати? Звертаєтеся ви? Чи це вже не має сенсу? Я навіть скажу більше. Не лише звертатися. Нами сумісно з патрульною поліцією розроблений план взаємодії, в якому чітко вказано обов'язки і способи інформування один одного. Тобто на рівні чергових частин у нас іде інформування. В разі виникнення пожежі на тих вулицях, які я вже казав, з
проїздом, затрудненим проїздом наших автомобілів, туди автоматично направляються патрульні екіпажі. Вони намагаються нам забезпечити можливість проїзду, доїзду, обмежують рух автомобілей. І я хочу сказати, що у нас дуже тісні взаємовідносини із патрульною поліцією. І ми дуже не було жодної пожежі, де б ми не взаємодіяли, де б вони нам не надавали допомогу. Евакуаторами їм доводиться вам допомагати, наприклад, якусь автівку прибрати чи ні? Ну, прибуття евакуатора – це також час, а у нас такого часу немає. Сенсу, в принципі, немає чекати цього. Сенсу немає, це вже їхня робота. А те, що стосується водіїв, призупинити рух, обмежити рух на тій дільниці, де виникла пожежа, перенаправити автомобілі на інші вулиці – це їхня робота, і вони з нею дуже чітко справляються. Суспільне зверталося до патрульної поліції. От, за словами її речниці Ангеліни Диської, торік на 31-го харківського водія склали протокол про адмінпорушення за непропуск машин швидкої допомоги поліції або рятувальників. Пане Анатолію, ми от зараз говорили за ситуацію в Харкові. А яка вона за межами обласного центру? Адже є інші міста в області, і теж там і порушують правила, паркуючись, і затори можуть виникати. Що скажете? Ну, в області ситуація краще, ніж в місті Харкові. Мабуть, із-за того, що там не така кількість автомобілей. Але проблема паркування біля висотних будинків в житлових масивах, вона також і там існує. Тому що різниці немає, будинок цей знаходиться в місті Харкові, чи в Лозовій, чи в Ізюмі. Також люди залишають свої автівки біля будинків, там, де їм зручно. І такі ж пожежні автомобілі так само не можуть під'їхати до тих будинків, або автодрабина заїхати для того, щоб на висоту піднятися і врятувати людей з задимленої, коли людина попала в пастку вогняну. Це міста і селища. А яка ситуація в сільській місцевості, де немає доріг з твердим покриттям, де є ґрунт? Ну, на щастя, у нас вже таких місць дуже мало, де немає твердого покриття, де не можна доїхати. Але у нас, я хочу сказати, що у нас в кожному підрозділі області є автомобілі з підвищеною прохідністю. Це автомобілі, які можуть доїхати в будь-яку погоду і з будь-яким станом покриття. Тобто, випадків, коли наш пожежний автомобіль не приїхав і не надав допомоги, у нас таких немає, і я вважаю, що і не буде. І от ви зараз звертаєтеся до громадськості. А що ще робите для того, аби вирішити ситуацію? Можливо, звернення до влади міста або інші якісь звернення до депутатів, які мають певні закони, які полегшують роботу спецслужб приймати? Я хотів би ще наголосити на тому, що наші рятувальники, які чергують в підрозділах, вони проходять підготовку, вони займаються підвищенням свого рівня, професійного рівня. На всі особливо важливі об'єкти, будинки, підприємства розробляється документація оперативна, яка надає нам допомогу в разі виникнення надзвичайної ситуації, оперативно реагувати, рятувати і правильно приймати рішення в плані розгортання і в ліквідації надзвичайної ситуації. Але без допомоги нам від органів влади, від допомоги самих мешканців, нам буде тяжко вирішити ці проблеми, які ми сьогодні з вами піднімали. Ми інформацію, яку перше, це те, що ми з вами сьогодні спілкуємося і доводимо інформацію до всіх мешканців міста Харкова і Харківської області. Цю проблему ми озвучуємо і надаємо інформацію до органів влади місцевих, органів самоврядування, для того, щоб спільно знаходити шляхи вирішення цих проблем. Ми розуміємо, що автомобілів менше не буде. Ми розуміємо, що ця проблема... На вашу думку, як це можна вирішувати, щоб було менше автомобілів в центрі міста?
Ну, по-перше, це необхідно зробити якісь паркувальні майданчики, де ця вся техніка, автомобілі будуть паркуватися не на проїжджій частині і заважати нам, а там, де вони будуть, нікому не будуть заважати, і вони будуть в безпеці знаходитися на стоянці. Також в нічний час, щоб люди мали можливість десь на яких стоянках залишати свої автомобілі, а біля будинків були вільними під'їзди для нашої спеціальної техніки. А ми з паном Віктором Забаштою спілкувалися з приводу того, як покращити ситуацію. От він вважає, що штрафами навряд чи її зміниш, потрібна самосвідомість громадян. А ваша думка яка? Я з ним повністю погоджуюсь. Тут люди повинні розуміти самі, що залишений автомобіль біля свого під'їзду разом зі своїми сусідами, він не дасть змогу нашим рятувальникам прибути, під'їхати і надати їм допомогу, якщо у них виникне пожежа або ще щось. Дякую вам за розмову. У темі дня із заступником начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Держслужби з надзвичайних ситуацій у Харківській області Анатолієм Торяником спілкувалися про перешкоди на шляху рятувальників на Харківщині. Дякуємо за увагу.